Бельгії сьогодні стартує саміт країн-членів НАТО. Фактично, це взаємні оглядини президента Трампа і Альянсу. Серед основних тем – протистояння терористичним загрозам та збільшення фінансування організації. Українське питання порушать країни-члени Нормандської четвірки, адже у НАТО занепокоєні збільшенням кількості обстрілів та ігноруванням мінських домовленостей. Саміт формально розпочнеться по обіді, оскільки в Бельгію мають прибути 28 голів країн-членів НАТО. Саміт уже називають таким собі міні або робочою зустрічю, та сьогодні він цілком може стати однією з топ-новин у світі. По-перше, ось ви бачите за моєю спиною новий офіс НАТО, його мають відкрити, його будували аж 7 довгих років, фактично ще не завершили, оскільки будівництво завершено, однак начинку ще треба туди завозити. Старий офіс виявився замаленьким, оскільки його створювали лише 67-го року, коли країн-членів було 12, та цього року їх має бути аж 29, оскільки приєднається Чорногорія. Українські питання підніматимуть уже пізно ввечері. Тоді країни Нормандської четвірки, а це Франція та Німеччина, нагадають про те, що мінські домовленості не виконуються, і з цим щось треба робити. Ми бачимо, що часто суспільство є вразливим до кібератак, тому в НАТО ми були змушені посилити захист проти них. Український уряд дав нам зрозуміти, заборона соцмереж – це питання безпеки, а не свободи слова. На саміті не приховують гість, до якого приглядається найбільше, це американський президент Дональд Трамп. Зараз його перше європейське турне з часу обрання на нову посаду. Цікаво, що раніше Трамп заявляв, що НАТО є такою застарілою організацією, яка поїдає безліч грошей. Однак нині ситуація змінилася, і американська адміністрація вже погоджується дати на європейські заходи безпеки на 40% більше, ніж тепер. Цікаво, але європейці цим фактом дійсно засмучені. Напередодні великі мітинги пройшли у столиці Бельгії, Брюсселі. Зібралися переважно жінки, а також представники нацменшин і інші громадські організації. Я проти нього, бо він не захищає Палестину. НАТО хоче нарощувати озброєння, а ми хочемо жити у мирному світі. Та треба зупинити його вже, бо він проти жінок. Кажуть, що будуть мітингувати, допоки Трамп не повернеться або не змінить своєї політики. З Брюсселі Ольга Чайко, Ростислав Чумко, Факти, ICTV.